7 років за місяць ухвалили в окупованому Криму через відмову служити в російській армії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. А з початку року порушили щонайменше 52 кримінальні справи. За ухилення від служби у Збройних силах Росії може загрожувати штраф у розмірі понад 80 тисяч гривень, примусові роботи, арешт до 6 місяців або позбавлення волі на 2 роки. Водночас сплата штрафу не звільняє людину від обов'язків служити у Збройних силах РФ.